До 2018 року новий корвет для українських військово-морських сил має бути добудований. Про це, зокрема, йшлося на попередній презентації концепції розвитку вітчизняного ВМФ. Концепція розвитку українського військово-морського флоту передбачатиме, зокрема, збільшення кількості кораблів утричі. Документ в стадії розробки, але певні принципові положення днями озвучив заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Дмитро Таран. Основний варіант, ми так і назвали це варіант по-українськи «стримування і оборона», це той варіант, який визначає оптимальне кількість сил і средств, необхідних нам для защиты интересов. А интересы – это и захист судноплавства, это и сопровождение, перевозка грузов. Это основное – это отражение агрессии с морского направления. Потому что я хочу сказать, что Российская Федерация, она не отказывается от дальнейшей агрессии Украины. Вы видите это по обстановке, которая складывается и на востоке Украины. Она, я скажу, большое очень скопление войск сосредоточено сейчас в Крыму. Почти около 20 тысяч вот за прошедшие почти полгода они нарастили там группировки. Я вам скажу такие данные, что, допустим, Россия имеет в Черноморском регионе до 40 боевых кораблей-носителей крылатых ракет, до 50 там летательных аппаратов, которые могут нанести удары по береговой смуги Украины, по ее важным экономичным центрам. Поэтому именно и сдерживание, и защита морской границы Украины и напрямку морского – это задача военно-морских сил. Водночас створюється державна цільова програма розвитку озброєнь та військової техніки Збройних сил України до 2020 року. Днями відбулось засідання Ради національної безпеки і оборони, на якому розглядались найближчі плани в діяльності вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Основна, звісно, прерогатива – це нашому отечественному воєнно-промисловому комплексу. Є, звісно, образці технік, які прийдеться закупати за границею, тому що, поки от у нас, я знаю, наш судостроїтельний комплекс, невозможно поки построїти, допустим, підводні лодки, которые, наверное, придется все-таки закупать их и за границей. И это, естественно, будет вкладываться в ресурсное обеспечение этой программы. Чисто по кораблестроительству. Да? 80% продукции, которая необходима для корабля, она может вырабатываться на Украине. Соответствующим, конечно, финансовым вливанием в эту судостроительную галузь. И вот корвет наш новый, который мы все-таки должны построить, и сейчас уже эта поддержка на уровне и кабинета министра, и президента, она одобрена, и мы думаем где-то к концу 17-18 года получить новый корабль, где почти 80% будет отечественная продукция, отечественная военно-промышленная. Дмитро Таран підкреслив, якщо сьогодні не взятися за оновлення корабельного складу українських ВМС, років через 10 флоту у нас просто не буде. Певні тенденції на вітчизняному ринку свідчать про пожвавлення українського бізнесу та покращення макроекономічних показників. Коментар нашого експерта – керівника успішного підприємства. Починаючи з весни, В'ячеслав Сімченко відзначає позитивні тенденції. Це, звісно, не привід для святкування, але стриманий оптимізм буде доречним. Якщо я говорив, що в апрелі місяці з'явилася тенденція, по крайній мірі, к проведенню определенних тендерів, то сьогодні вже можна говорити, що ці предварительні переговори, вони вже во многому увінчались заключенням договорів, некоторі ще в стадії согласования, подписания. Если, я говорю, предыдущий год был в этом плане практически мертвый, то сейчас определенная позитивная тенденция наблюдается. И вот даже буквально вчера нам уже
уже пришли несколько тепловозов в работу. Поэтому надеюсь, что второе полугодие будет какое-то оживление в промышленности. При этом, пользуясь случаем, хочу пригласить к нам слесарей-механиков, дизелистов. Мы сегодня объявили набор на эти специальности, поэтому обращайтесь, приходите, будем работать. Загалом останніми тижнями на ремонт до заводу пройшли 5 тепловозів. За них, сподівається керівник підприємства, розрахуються вчасно. Регіональна рада підприємців при облдержадміністрації активізувала свою діяльність. На чергове засідання запросили народних депутатів, які представляють Миколаївщину. Щоправда, народних обранців на зустріч прийшло лише двоє. По одному представнику від провладної більшості та опозиції – Андрій Вадатурський і Артем Ільюк. Коло проблем, що озвучують підприємці, доволі традиційне. Зловживання і побори контролюючих та дозвільних органів, закони та інші нормативні акти покликані не полегшити ведення бізнесу, а терміново викачати з нього всі соки. У свою чергу, народні депутати підтвердили готовність чути підприємців та враховувати їх побажання. І якщо представник опозиції скористався з можливості покритикувати політичних опонентів, депутат від провладної сили нагадував про елементарні процедурні умови для налагодження діалогу. Є міжфракційне депутатське об'єднання Миколаївщини. Це група депутатів, яка представляє сьогодні коаліцію. Настоящі і головні лобісти Миколаївської області – и всех тех, кто им делегировал эти полномочия. Закрепить одного человека, тогда они должны принять решение, это я подсказываю, который будет непосредственно работать с вами. Потому что со мной проще. Я в оппозиции, мы с вами по телефону созвонились. Если есть какие-то вопросы, мы их будем отстаивать очень быстро. На наши голоса вы можете рассчитывать. У них ситуация сложнее. Они заложники сегодня партийных структур и той ветви власти, в которой они находятся. Они не все могут сделать. И за 7 или 8 месяцев этой работы межфракционного депутатского объединения, видите, их даже здесь нет, к сожалению. Президент плохой, премьер-министр плохой, депутаты плохие. Вот нам нужно измениться самим в первую очередь. Я просил, напишите на бумаге, есть проблема, опишите ее. Если вы видите решение, напишите. Это просто ускорит этот процесс. Если вы не видите решение, не вопрос. Просто больше времени потребуется на решение этого вопроса. Вот и все. Простой документооборот. Вы знаете, что народный депутат вам обязан ответить в течение месяца. Как вы используете этот инструмент и этот ресурс? Задавайте вопросы, ставьте в неловкое положение депутата. А так опять, мы же вам говорили, мы же вам что-то просили у вас, вы нам обещали, у вас будет конкретное доказательство. Это будет и стимулировать также работу и народных депутатов, потому что они должны дать свою оценку, показать, согласны они с этим, не согласны. Они должны отчитаться о работе, проведенной согласно вашему положению или поручению. Они обязаны, так используйте это. Проблеми, що постають перед підприємцями, змушують їх протестувати всіма законними способами, у тому числі виходити на масові акції. Щоправда, вони добре усвідомлюють складність сьогоднішньої ситуації в країні, тому й намагаються розв'язати проблемні питання шляхом порозуміння. У нас достаточно неспокойная ситуация, военные действия на Донбассе, и мы все прекрасно понимаем, что каждая акция, которая проводится в Украине, она может быть чревата чем-то. Поэтому последняя акция сама собой показала, что спасибо органам внутренних дел, акция охранялась со всех сторон. И фактически у нас не произошло, при том, что было где-то до 3000 человек, у нас не прошло никаких отрицательных моментов, связанных с тем, что кто-то мог пострадать. Что произошло у нас на прошлой неделе? Мы все жили в ожидании того, что те законы, которые были приняты нашим Верховным Советом в конце прошлого года, и большинство из них, которые потянули тяжелые последствия для бизнеса, они ряд из них вступают в силу с 1 июля 2015 года.
И в связи с этим было, бизнес ожидал полгода, что все-таки что-то изменится. Почему были ожидания, что что-то изменится в законодательстве? Андрей Алексеевич и Артем Александрович, это для вас информация. Когда были приняты законы в конце прошлого года и когда мы их вычитали, это было очень таким тяжелым период времени адаптации. Наступну зустріч, сподіваються, вже з більшою кількістю народних депутатів, підприємці проведуть у вересні. До того часу мають напрацювати конкретні пропозиції для полегшення ведення і розвитку малого та середнього бізнесу, котрий, нагадаємо, є одним з основних бюджетоутворюючих прошарків нашого суспільства. Вода, яка стала однією з візитівок Миколаївщини, і водночас прикладом підприємницького таланту місцевих жителів. Кривоозерська вода, як бренд, стала відома з 2001 року, хоча розливають її ще з 1958. У ті часи по всій країні будували харчосмакові фабрики. І саме завдяки цій воді, а також підприємливості місцевих жителів, фабрика у Кривому озері не лише збереглася, а й стала одним з прикладів сучасного високотехнологічного виробництва. Хоча вода розливається вже понад півстоліття, справжньої популярності вона набула лише за останні роки. Вкусові якості, ви ж, мабуть, знаєте її, да, по вкусу? Вкусові якості. Далі, ми стараємося цінову політику тримати або на низькому рівні, або на середньому. Тобто, наприклад, наша вода по всім аналізам, вона по вкусовим якостям, вона краща, ніж Моршинська, наприклад. Але Моршинська своя цінова категорія. Я не рекламую просто, чи якось, ну, наша краща. А наша цінова категорія для середнього низького, скажімо, класу. Особливість нашої водички в тому, що вона не підлягає ніяким обробкам, штучному насиченню мінералами і так далі. Ота, яка вона в природі, таку ми її розливаємо і в пляшки. Тільки газу додаємо, ну це для любителів газу. А так, взагалі, в нас є негазована вода, ми туди нічого не додаємо практично. Поки в нас одна свердловина, хоча на території Харчосмакової є свердловина другої якості, трошки другої води, ну тут одна. Добувається вона на 80 метрів, значить це з кристалічних до кембрійських порід, ну, щоб було розуміло не спеціалісту, це вік тих порід 4 мільярда років приблизно. Там є тріщинуватість цей граніт, в цих тріщинах накоплюється волога, вода чистенька дуже, нема верхнього техногенного впливу, і от ми її добуваємо і розливаємо. Сьогодні у штаті підприємства 120 фахівців. Середня зарплатня – близько 3,5 тисяч гривень. Обладнання на виробництві – лише вітчизняне. У зв'язку з тим, що наш виробник реагує дуже швидко на якісь недоліки, запчастини можна дуже швидко доставити, ми поки принципово тільки український виробник. Полімаш Чернігів, видобувні машини ви бачили, і розлив Мелітополь. Чи не щодня до цехів приходять дорослі і діти, аби ближче познайомитися з відомим виробництвом. Я бачив, як виробляють, як наливають туди воду, як закріплюють, кришки як закручують. Подобалось? Так. Як із маленьких колбочок великі пляшки робляться, як наливається вода, як вона пакується. Для мешканців Кривоозерщини це не просто вода, це один з місцевих символів. До того ж, близько 90% відрахувань району до місцевих та державного бюджетів забезпечує саме ця фабрика.